Андрюха? Да. Готов? Попал. Слева 0,2, еще вынесет. Давай еще один. Ну стой. Слева вот сюда. Лево. Не, не 3, 5. И 1, 2. Останній час ми більш працюємо по ночам, тому що в день мало хто вилазить з окопів, а по ночам супротивник приносить їжу якусь, воду для себе, змінюється, тож ми беремо тепловізор, виловлюємо їх і стріляємо в них по ночам. Так, дистанції зазвичай великі, але ми справляємось. Це більше кілометра зазвичай. Кілометр, кілометр 200, кілометр, мабуть, до полутора кілометрів. Ось. І складнощів, багато обстрілів по нам, але ми тримаємось і справляємося з цим. Давай еще. Зараз в нас тяжко. Це на Ютубі пишуть, що в супротивника вже нічого не залишилось, він стоїть на місці, але останній час вони багато стріляють, багато в них артилерії, вертольоти, самольоти, міномети, і все працює по нас. Я надію, що це воно закінчиться колись, і ми підемо в наступ, але поки що дійсно тяжко. Попадання. Следующий 870 уже не работает. Не работает. А вот эти 705. На наступний час ми маємо надію, що ми таки підемо в наступ. І я думаю, це буде дуже швидко. Може, наступний місяць. Я думаю, ми не йдемо тільки тому, що дуже забагато грязі, глина, вона липка і дуже тяжко йти, і техніка не може пройти. І, мабуть, ще те, що зараз починається зелень, коли буде зелень, легше йти в атаку, тебе видно не так здалеку, то ти можеш підкрастися поближче і потім вже нападати на супротивника. Тож, я маю надію, що наступний місяць або два ми таки двинемось вперед, і може і Донецьк звільнимо, хто знає. Ну що там, хто там? Я жду, що зараз. Зараз. Раньше было там стрелять, потом день не стрелять, а сейчас вот постоянно стреляют и стреляют, то ближе, то дальше. Ну там он
бачили там яма яка? Ото ж прильоти, як почали оце підвали чи що вони отут шурувати, так стекла повилітали всі. А як я сяду з такими руками? Набери трохи води.